Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку від нашого автопрому ГАЗ-5312. Я вже про 53-й ГАЗ розказував. Було відео раніше, трохи в мене вже є від нашого автопрому ГАЗ-53А. Ось зараз я придбав 5312. Ця модифікація випускалася з 1983 до січня 93 року. Це модернізована базова модель з двигуном ЗМЗ-511, потужністю 120 кінських сил. Вантажопідйомність 4,5 тонни і максимальна швидкість до 90 км за годину. Ось така цікава для мене моделька, можливо, і для вас вона буде цікава. Ось тут фотографії машин, які в цій серії виходили. Я б ще хотів ось такий газ 63-й є, він також дуже рідкісний, його важко знайти. Ось так, що будемо ще десь шукати. Десь будемо шукати ще. Давайте зараз ми розпакуємо і подивимось. Ось так вона запакована. Також прикручена до підставочки. Треба її зняти. Давайте оглянемо цю модельку. Тут так само габарити і повороти вилиті разом, просто профарбовані з кабіною вилиті. Фари окремі детальки. Вона аналогічна тій попередній ГАЗ-52. Всі форми такі самі. Ось тут є бризговики. Я вибрав зелений колір, тому що був ще варіант якийсь жовтий. Якийсь виставковий варіант чи що. Ну, зелені були більше, я їх постійно бачив, тому я взяв зелений. Ось кузов пластмасовий. Диски також непогані. Зниз пророблений так само, як там. Є напис ГАЗ-50. 3.12, масштаб 1 до 43, наш автопром. Фаркоп, задній міст, глушник, ресори видно. Ну, так само як 53А, так само запасне колесо є. Аналогічно. А в 52-го газона, бачите, коротша рама, менша колісна база, ну і вже знизу він інакший, тут знизу зовсім інший. Якщо цікаво мати різні марки, модифікації. Гарна машинка, вона мені
сподобалось. Давайте глянемо ближче. Сьогодні на огляді в нас була моделька вантажівки ГАЗ-5312 від виробника «Наш Автопром». До зустрічі!